Так, а я вороніком копаю ось тут. А може ти тепер що полити і це? Ну, кружку полити. Опоросково? Так, так, опоросково.
Ми там все шарами викладемо. Цибульку, моркву, м'ясо і огірки, і в духовку. Вася,
А є цей, щоб ножи поточити? Ну, що там? Що у вас є смалець, то можемо смальцем. Якраз поки приготували і огірки там. Який голосистий. Огірки перші. Ну, від нас смалець. Половинку огірків. Та може й мало огірків. Та? Це лише Це буде нормально. Та. Цибулька. Половинка цибульки. Угу. І морквочку теж завжди. Форма велика. М'ясо все. То я думаю, що трошки підсолю. Виглядає гарно. Угу. Можете ще одну цибульку там в коридорчики взяти, почистити, порізати.
Я думаю, що можна трохи, бо у нас мало цих огірків. Трошки. Так або окей. А він тут. Такий хвостик. Краса. Так, я вам теж перевірю, да? Не багато. Добре. І температуру душу. Так, так, і температуру душу. Кашки, супки, весняна, просто м'ясо. Так, і друге. Чого його розстріляти?